добу в області медико-швидкої допомоги 545 разів виїжджали на виклики. У Тернополі 172 рази госпіталізували 41 людину. Лікарі надавали допомогу травмованим під час ДТП, яка сталася близько 21:30 вчора на вулиці 15 квітня у Тернополі. Там зіткнулися маршрутка і автомобіль. Травмувалися дві жінки. В однієї виявили травми хребта і забій нирки, в іншої – забій м'яких тканин, грудної клітки і поперекової ділянки. Обох доставили до травмпункту першої міської лікарні. Про це повідомила старший лікар зміни Олена Лясковець. У зв'язку із ремонтними роботами сьогодні не буде електропостачання в окремих будинках Тернополя. Зокрема, з 9 до 13 години світла не буде за адресами: вулиця Чалдаєва, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15 та на вулиці Генерала Тарнавського, 2 і 4. Також з 14:30 до 16 години не буде електропостачання на вулиці Лесі Українки, 16, 18, 18А, на вулиці Протасевича, 14, 16А, 16Б. Про це повідомила керівник прес-служби «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І цієї доби у Тернополі народилося 9 діток. Зокрема, у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 5 дівчаток. Про це повідомила медсестра Людмила Рекун. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося 4 діток, одна дівчинка і 3 хлопчики. Про це розповіла акушер приймального відділення Тетяна Киренька. І на цій позитивній ноті з вами прощаюся, зустрінемося за півгодини.